Аварія зі смертельними наслідками сталася посеред білого дня близько селища Єлізаветівка Петриківського району. Водій «Мерседеса» разом із приятелем мчали до селища Лобойківка. Під час руху авто німецького виробництва почало кидати у різні сторони. І згодом некерована іномарка вилетіла на зустрічну смугу, де сталося потужне лобове зіткнення з ВАЗом. Від удару сьома модель «Жигулів» вилетіла в кювет та декілька разів перекинулася. Винуватець пригоди, водій «Мерса», отримав синці та подряпини. Пасажир іномарки загинув миттєво. Переломи хребта та кінцівок дістали водій та пасажир ВАЗу. Нині вони у реанімації. За висновками лікарів, якщо обидва таки виживуть, то назавжди залишаться інвалідами. Як і попередня, ця дорожньо-транспортна пригода сталася посеред білого дня, але вже у самому Дніпропетровську. У салоні нині добряче пошматованої білої вазівки, окрім водія, перебували троє пасажирів. Кермувальник запевняє, рухався набережною Заводською з помірною швидкістю. Я їхав оттуда і сюди, і на мене різко вилітає от ця машина. І чисто в бок. Я зреагував різко вправо, ну, бачите, що воно вийшло. Інший учасник пригоди, водій «Шкоди», винуватцем аварії себе не вважає. Їхав і товариш на Міцубісі вирішив повернути на розворотну цю полосу. В ітогі він своїм маневром мене спугнув, мені прийшлося зарулити в цей карман і вже, ну, як би, якісь дії предприняти. К остановці автомобіля я не встиг зробити. Наскочивши на бордюр, «Шкода» вилетіла на зустрічну смугу, де за мить сталося зіткнення. Від потужного бокового удару вазівки відірвало дверцята. Не обійшлося і без людських страждань. Пасажирку «Копійки» з рваною раною лівого стегна і раною плеча та кістки у вкрай тяжкому стані забрала швидка. Тим часом ще один учасник пригоди, водій «Міцубісі», про створення аварійної ситуації не хоче й чути. Каже, на складній ділянці дороги їхав за правилами. Я з включеним поворотом їхав від моста, іскав, де повернути. Я двигався 15-20 кілометрів, тому ніяких різких і неадекватних рухів на дорозі я не зробив. Хто ж таки винен у пригоді, мають з'ясувати слідчі органи. Правоохоронці вже порушили кримінальну справу, призначили чисельні експертизи та чекають на висновки фахівців. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.